Воїни спецпідрозділу «Карпатська Січ», до складу якого входять наші земляки, після 6 місяців безперервних запеклих боїв отримали можливість трохи відпочити, повідомив на своїй сторінці Віктор Микита. Наші побратими з початком широкомасштабного вторгнення рашистів в Україну взяли до рук зброю і стали на захист держави та її громадян. Закарпаття вкотре доводить, що ми край справжніх патріотів і безмежно віддані своєму народові воїнів, рівних яким немає на континенті. Бійці Карпатської Січі – справжні герої сучасності. Дякую за службу, підсумував очільник краю.